ще 20 лютого 2017 року, тобто за кілька тижнів тому, в ЗМІ з'явилася інформація, що готується вбивство цієї людини і його... Як-то Жилін написав. Да, вбивство цієї людини і дружини. Тому я не розумію, чому у нього був охоронець, причому такого низького рівня. Як я розмовляв сьогодні з тими, хто займається професійною охороною, відповідь наступна. Це охоронець найнижчого гатунку. Розумієте? І якщо б такий самий, як кілер, якщо б кілер вистрелив йому не в живіт, а в голову, він би навіть міг втекти там в метро, не в метро, далі. І ми б навіть не знали, хто з 18.